Hello, guys! It's English Bee Channel. I'm glad to all of you. Open, please, our books, page 110. Сторіночка 110. Look back. Повернись назад. Task 1A. Before listening, a rim read and think. Перед тим, як ми прочитаємо з вами, ми маємо трішечки подумати. There are more than 6 billion people in the world. Є приблизно 6 мільярдів людей в світі. At this moment, they are all doing something. В цей момент вони всі щось роблять. What are they doing? Що ж вони роблять? Think, please, подумайте і дайте відповідь на це запитання. Як ви вважаєте, what are they doing? Що ж вони роблять? Part B. Listen and read. Послухай та прочитай. In action. Believe it or not, this story is true. It talks about people like me and like you. It talks about people at this moment of time. It's not a real story. In fact, it's a rhyme. In China, a Chinese is chewing gum. In France, a Frenchman is having fun. A German in Germany is cooking noodles. An Austrian in Austria is baking strudels. An Italian in Rome is singing a song. An American from New York is singing along. In England, a lady is drinking tea. In my country, someone is thinking of me. Спробуємо перекласти. Віриш чи ні, ця історія є правдою. Вона розповідає про людей таких, як я і ти. Про людей, які є в даний момент. Можливо, це не справжня історія. Як факт, це є вірш. В Китаї китаєць жує жувальну гумку. Франції француз веселиться. В Німеччині німець готує локшину. В Австрії австрієць пече штудель. В Італії і в Римі співають пісні. В Америці в Нью-Йорку співають також. В Англії леді п'є чай. У моїй країні хтось думає про мене. Read, please, yourself. Самостійно прочитайте, будь ласка, зараз цей вірш. Ask and answer in pairs. Задай запитання і дай відповіді в парах. Who is chewing gum? Хто жує жуйку? Who is having fun? Хто веселиться? Who is cooking noodles? Who is baking strudels? Who is singing a song? Складіть запитання і дайте відповідь на них. Task 2A. Listen to find out what game Pam's class is playing. Послухай і знайди, в які ж ігри грається клас Pam. Be attention, будьте уважні, слухаємо текст. Pam's class is playing a game. Pam is standing in front of the blackboard. She has got a notebook in her hand. I'm not a schoolgirl now. I'm somebody else. She writes nurse in her notebook. Guess my job. Do you work in the street? No, I don't. Do you work in an office? No, I don't. Do you repair something? No, I don't. Do you catch anybody? No, I don't. Do you help sick animals? No, I don't. Do you help the doctor? Yes, I do. Are you a nurse? Yes, I am. Я думаю, що ви частенько граєте в таку гру. Наша Пем разом з класом грається в гру на англійській мові. В неї в блокноті записана професія. І учні мають задавати запитання. Але Пем не має називати цю професію, вона має відповідати лише на запитання учнів. No, I am not a housewife. Ні, я не домогосподарка. No, I am not a journalist.
Ні, я не журналіст. No, I don't work in an office. Ні, я не працюю в офісі. Пограйте, будь ласка, і ви в таку з ігор. Task 3. Describe your family photo. Опиши своє сімейне фото. Bring family pictures to school. Принеси фотографію сім'ї до школи. Можете взяти і дома спробувати описати також. Prepare a one-minute talk about the photo. Приготуй однохвилинну розповідь по фото. Say who they are. What they are, he is, she is doing. Розкажи, хто є хто, що він або вона роблять. For example, наприклад, this is Tim. He's my cousin. He's playing football. He's running for the ball. Це Тім, він мій кузен, він грає в футбол, він біжить за м'ячем. І це example, це такий зразочок. Перед тим, як ми розпочнемо роботу у наших робочих зошитів, ми маємо пригадати з вами час. Теперішній тривалий час. The present continuous tense. Хто не знає, той зараз вивчить, хто знав, той пригадає. Уживається для вираження дії, що відбувається в процесі в певний момент або проміжок часу, а також дії, запланованої на далеке майбутнє. Слова-підказки, які вказують нам на те, що це present continuous. Now – зараз, at the moment – в даний момент мовлення. Стверджувальна форма для I вживаємо допоміжне дієслово am плюс дієслово з інговим закінченням. I'm talking to my boss now. Я розмовляю з своїм босом зараз. Для he, she, it допоміжне дієслово is плюс дієслово з інговим закінченням. Для we, you, they – ми, ти, вони – are допоміжне дієслово та дієслово з інговим закінченням. У заперечній формі ви маєте запам'ятати для I am not плюс обов'язково дієслово з інговим закінченням. He, she, it isn't плюс дієслово з інговим закінченням. We, you, they aren't плюс дієслово з інговим закінченням. У питальних реченнях при present continuous tense виносимо допоміжні дієслова наперед, пишемо їх перед особою. Am I плюс дієслово з інговим закінченням. Am I talking to Mr. Presley? Я розмовляю з містером Преслі? Is he, she, it? Дієслово з інговим закінченням. Is she sleeping on the sofa? Вона спить на дивані? Для we, you, they виносимо a наперед плюс дієслово з інговим закінченням. Відповіді на питальні речення у present continuous tense мають бути короткі. Так або ні. In our workbook, page 57, сторіночка 57 великого робочого зошита. Lesson 7, task 1. Find the names of the foodstuff and match them with the pictures. Ми маємо з вами знайти слова з теми їжа і з'єднати їх з малюночками. Сир, cabbage, капуста, watermelon, кавун, mushroom, гриб, bread, хліб, carrot – морква, hamburger – гамбургер, cherry – вишня, tea – чай і fish – риба. Put the verbs in brackets into the present continuous tense. Ми не дарма з вами пригадували теперішній час, тому що зараз ми з вами почнемо виконувати вправи. Present continuous tense. Janet is drinking tea now. Джанет п'є чай зараз. Допоміжне слово, яке вказує на те, що це present continuous – now. Дія відбувається зараз. Енді and Mike – це вони, тобто they. Допоміжне are playing chess in the bedroom. We are not
having lunch now. Ми не маємо ланча зараз. І це question, наступне запитання. Дивимося, your father, твій тато, це хто? Він, якщо він, виносимо is. Is your father driving a car? Твій тато водить машину. Look, some boys, подивись, деякі хлопчики, boys в множині, тобто це вони, some boys are swimming over there. Ти, якщо ти, пригадуємо, а, are you making a sandwich? I am watering the flowers in the garden now. Я поливаю квіти в садочку зараз. Little Polly, маленька Полі, вона, отже допоміжне is running with her friends in the park. We are not going to the cinema today. Jack and Dan, вони, are Jack and Dan writing an exercise? Look and write. Next our task, task 3. Circle the correct item. Обведіть правильний варіант. 1. There is meat in the fridge. Meat – м'ясо. Отже, дивимося з вами, у нас матч. Матч чому? Тому що вживається з незлічуваними іменниками. There are some oranges in the bag. Oranges – це у нас апельсини. Отже, there are. Обводимо C. There isn't tea in the cup. Немає чаю в чашці. There isn't tea in the cup. There aren't some eggs on the plate. There are some rice in the box. There is some rice on the box. Is there cheese for sandwiches? Дивимося, ми вживаємо в запитаннях any. Are there tomato for the salad? Any. There is not some water in the bottle. Fill in the table with the words from the box. Там треба вставити слова в таблицю. Good for health – це те, що добре для вашого здоров'я. Not very healthy – це те, що не добре для здоров'я. Right, давайте запишемо. Я записала в одну колоночку те, що нам є недобре для здоров'я. Pizza, hamburger, candies, crisps – peanuts. Ви запишіть самостійно, що добре для здоров'я з цих слів, що залишились. Task 5. Завдання під номером 5. Коротко розповідаю, що треба зробити. Ви маєте намалювати healthy food that I like. Здорову їжу, ту, яку ви любите. Тут має міститись три малюночки. Not very healthy food that I don't like. Не дуже здорова їжа, яку ви don't like, теж вона вам не подобається. Три малюночки має бути і тут, і тут. Потім ви описуєте свої малюночки, що ж ви там зобразили. I like, я люблю, наприклад, I like apples because it's healthy food. Я люблю яблука, тому що це здорова їжа. I like bananas because it's healthy food. Я люблю банани, тому що це здорова їжа. І ще. I don't like, я не люблю, I don't like pizza because it's not very healthy food. Я не люблю піцу, тому що вона є нездоровою їжею. І ще, що ви зобразили, два малюночки. Опишіть, будь ласка. Our lesson is over, а наш урок на цьому закінчено. Goodbye, my dears!